Ножниці, картони, трафарет та балончик з фарбою – це все, що потрібно, аби зробити пішохідні переходи в Одесі трохи безпечнішими. На цій ділянці Фонтанської дороги машини зазвичай їздять досить швидко, тож саме тут автори цієї ідеї вирішили розпочати свою добру справу. Інколи одна секунда може врятувати життя. Я впевнена в тому, що ці надписи, які ми нанесемо, врятують здоров'я і життя не одного громадяна. Просто інколи навіть, можливо, викличуть посмішку і піднімуть настрій. Попереджувальні знаки насамперед розраховані на пішоходів, які відволіклися або про щось замислилися та не звернули уваги на ситуацію на дорозі. Побачивши надпис, людина стане значно уважніше, впевнені організатори. Мы очень надеемся, что подобные знаки дадут возможность пешеходу обратить внимание на едущий транспорт, родителям не забыть о том, что действительно нужно взять ребенка за руку, потому что иногда в сегодняшнем ритме жизни, иногда неправда это забывают. Сама ідея попереджувати пішоходів у світовій практиці не нова. Частину трафаретів одесити запозичили з Болгарії, де подібний проект запроваджували декілька років тому. Допомога європейських партнерів – завжди цінний та корисний досвід. Взагалі, по всьому світі 45% людей, які постраждали у ДТП – це пішоходи. Минулого року Україна прийняла стратегію на підвищення рівня безпеки на дорогах, яка має знизити цей показник на 30%. Фарба з балончиків на дорожньому покритті довго не притримається, тому слідом за організаторами акції ці надписи продублюють працівники служби з нанесення дорожньої розмітки, які зроблять це за професійними стандартами. Сьогодні тут, як би, це перший адрес, планується в подальшому проведення такої роботи, буде наносити це СМЕП, краска і вже дорожній. При наступленні благоприятних погодних условий. Тож масове нанесення надписів для пішоходів по Одесі заплановано вже на весінній період. За цей час організатори заходу складуть список вулиць та небезпечних місць, в яких необхідні попередження, та розплануть черговість проведення робіт.